しょ。Ну що, в організатора трапилася така хвігня, малята, бачите? Але ми вже доїхали. Ось наші всі учасники сьогоднішні. І поворот до Дуба Орла. Рушаємо, друзі. Отуди, направо. О. Так, друзі, через те, що я пішки зараз іду, трохи відстав. Ось ми наближаємося до легенди Кролевеччини. Дуба Орла! Ось він красень. Хлопці Будеш жарити його? Комарів би не було, так би дрімнув. Корточку. Мені кажуть, що ти кинула корточку. Я не кидала, я кидала. Ну так роздівайся, ти ж від комарів ховайся, я тут корточку так. Орел похудав. Раніше більше людей треба було, або мої діти повиростали. Походу старий. Можете передавати привіт.
чарку поставити. О, дощик чи що? От так. Почався дощ раптово, ні з того, ні з сього. Будемо надіятися, що ненадовго. Друзі, їдьте додому, я, бачите, он, дивіться, о, Вітя, завтра я, да, як завжди, он, дивись, бачиш, ну, там, короче, я йду пішки, основна група їде додому, ну, все, давайте, друзі, гарної дороги, не потрапити в дощ. Так, все, пока. Марійка, подзвонити, Ярослав. Пока, пока. Пока-пока. Все, друзі, до наступних репортажів.